Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як налаштувати інтеграцію WorkSection та Google Form через Zapier. Якщо коротко, Zapier – це онлайн-сервіс, призначений для автоматизації взаємодії між веб-додатками та хмарними платформами, без потреби написання коду. Завдяки Zapier ви можете об'єднати між собою WorkSection та понад 5000 сервісів. Тож сьогодні ми поговоримо про інтеграцію WorkSection та Google Form. Заходимо в Zapier. Для створення нового запа нам треба натиснути Створити. Зап – це одиниця автоматизації, тобто якийсь певний автоматизований процес. Він містить тригер, тобто умову, по якій виконується дія, та саму дію. В даному прикладі ми тригером зробимо запит через Google форму, яка в нас є, і дією ми зробимо створення задачі в WorkSection. Це тільки приклад. В сервісі можна зробити більше 5000 інтеграцій з різними сервісами і налаштувати їх під свої потреби і свої процеси. В цьому прикладі ми пошукаємо Forms. Створилось тригер по Google формам. І дією також шукаємо WorkSection. Як бачите, в пошуку у нас багато різних сервісів, їх також можна буде використовувати в наступних інтеграціях. Налаштовуємо. Якщо ви підключаєтесь перший раз, тут треба буде нажати кнопочку підключення до вашого Google аккаунту, щоб потягнулися форми. В WorkSection так само. Для того, щоб підключитись, вам треба буде натиснути кнопочку підключення до вашого аккаунту WorkSection. Якщо ви вже підключені, ви також можете змінити цей аккаунт. В нашому випадку ми нажимаємо Update і продовжимо налаштування. Яку дію ми хочемо зробити? Тут можна зробити два варіанти. Або нова відповідь на форму, або оновлення. Ми вибираємо нову відповідь, нажимаємо «Далі» і вибираємо форму. До цього ми вже створили форму і назвали її «Клієнтські запити». Вибираємо її. На кожному етапі створення запа у нас є тестовий етап. Він допомагає нам перевірити коректність роботи цього запу, коректність заповнення даних. Ми бачимо, що Google форма нам віддала дані, значить це окей. І продовжуємо. Тепер налаштовуємо нашу дію у WorkSection. У нас доступно 4 різні дії. Це закриття задачі, створення комента в задачі, створення проєкту і створення задачі в проєкті. Зараз ми створимо задачу в проєкті. Натискаємо «Далі», вибираємо аккаунт. Наприклад, ми хочемо заповнити всі наші поля якось нестандартно. Наприклад, не називати це просто заявка від клієнта, а зробимо заявка від і вставимо назву компанії. Тобто тут у нас є назва компанії, яку заповнив клієнт, і цю назву ми потягнемо в задачу. Назва компанії. Проєкт. Нам треба вибрати проєкт, в якому всі будуть ці задачі, які створені. Для цього ми створили проєкт пустий з назвою «Запити від клієнтів». Шукаємо його в списку наших проєктів, і Zapier каже, що такий проєкт у нас є. Встановлюємо відповідального, наприклад, і робимо опис. Ми можемо в опис перенести, наприклад, ці поля, які заповнювалися тут. Назву компанії ми вже використали в назві, тому використаємо контактну особу і номер телефону. Так, і з переліку полів шукаємо це поле, яке нам потрібно. Контактна особа. Номер телефону буде тягнутися з номера телефону, який вказав клієнт. Також у нас є дані короткий опис проблеми. Короткий опис проблеми також додамо сюди. Наприклад, називаємо його «Суть». І потягнемо його з короткого описа. Є. У нас ще є одне поле, наскільки це ускладнює користування сервісом. Ми можемо так само потягнути його в опис задачі, але можемо зробити більш цікаво і додати його в пріоритет. Тобто ми не руками будемо виставляти пріоритет, а цей пріоритет буде відповідно того, що написав клієнт в цьому запиті. Наскільки це ускладнює користування, це поле. Ми можемо задати, наприклад, пріоритет сталий, що всі ці заявки мають пріоритет 5.
Написати просто п'ятірку сюди. Або потягнути це поле, але важливо, щоб просто це в поле совпадало з нашими пріоритетами від 1 до 10. От, тут до кожного поля, в принципі, є підказки, які говорять про те, який є формат даних в цьому полі. Нажимаємо далі продовжити. І також, як і в попередньому етапі, ми тестуємо цей етап. Zapier бачить, що WorkSection також ці дані отримує, і нажимаємо публікувати. Для того, щоб було зручно, ми називаємо якось коректно цей ЗАП. Наприклад, заявки з форми. Для того, щоб в списку наших різних автоматизацій ми бачили, де саме ця форма. І натискаємо публікувати. В нашому пустому проєкті з'явилася задача. Ця задача була тестова на етапі того, як Zapier перевіряв наші налаштування. Ми можемо побачити, що сюди відправились певні дані з попередніх заповнень форми. І для того, щоб точно перевірити, чи воно так працює, як ми хочемо, ми зараз заповнимо форму, як саме клієнт заповняє. Ми заходимо на форму, заповнюємо всі потрібні поля. Описуємо суть проблеми, наприклад, потрібно оновити карту. Цей текст потягнеться в опис задачі. І це дуже пріоритетно для нас, тому ставимо пріоритет 10, наприклад. Відправили форму, і протягом кількох хвилин вона має з'явитися в нашому проєкті. Бачимо в проєкті, що прислалась форма і створилась задача. Ми бачимо заповнення. Того, що заповнювали ми в формі, перенеслося в опис задачі, встановився відповідальний, як ми і вказали, і пріоритет встановився відповідний до того, який вказали в формі. Таким чином, на прикладі, ми побачили, як ми можемо підключити Google форми до WorkSection, і ми можемо WorkSection зв'язати з безліччю різних платформ. Ви можете налаштувати різні поля для того, щоб оптимізувати і автоматизувати ваші процеси, як вам зручно.